У складних обставинах залишаються мешканці населених пунктів, які постраждали від вибухів на артскладах в Ічні. Зима на носі, але обіцяних грошей з резервного фонду люди в очі ще не бачили. А ремонтувати хати треба терміново, аби не замерзнути. Тож люди, місцева влада та військові нині спільно намагаються все відновити власними силами. Батьківська хата Ніни Манько в селі Августівка через вибухи на військових складах серйозно пошкоджена. У нас залізна криша, її просто волною дуже вдавило. Стіна всередини вивалена, ну не насквозь. Жінка каже, це їм ще пощастило, будинок хоча б уцілів. Його можна відремонтувати і з жахом дивиться на сусіднє господарство, де від колись затишних осель залишилися тільки страшні руїни. Усе було побите, так оце три неділі діти робили. Цілими днями, з утра до вечора. Таких осель майже вщент зруйнованих на цій вулиці чимало. Вони відновленню не підлягають. На сьогоднішній день третій пакет документів готується, завтра він передається на погодження по домам, на придбання і на відновлення. Одразу, як стихли вибухи на складах, почалися ремонтні роботи у постраждалих селах. Відновлюють печі, ставлять вікна та двері, де треба, ремонтують понівечені вибухової хвили дахи. Шифер, дошки, цеглу, фарбу і навіть свяхи. Будматеріали для ремонту в постраждалі села везуть з усієї України. Усе це благодійна допомога від небайдужих українців. З резервного ж фонду державного бюджету обіцяні 100 мільйонів ще не надійшли. Залежить від того, як швидко Мінфін опрацює ці документи, ми отримуємо кошти на рахунках обласного бюджету і зможемо їх спрямовувати. Допомагають постраждалим не тільки матеріалами, але й бригадами робітників. Бригада, спасіба, приїхали, була хороша бригада, я їм дуже вдячна, все зробили, все перекрили. Село Дружба розташоване саме за парканом військової частини. Теж поступово оговтується після вибухів. Тут також ремонтують поруйновані будинки, школу і дитячий садочок. Криші, двері, окна почали завозити, 4 будинки вже роздано вікна. Населення і проводиться їх встановлення. Гроші з резервного фонду державного бюджету в Чернігівській облдержадміністрації очікують отримати вже на початку листопада. Окрім допомоги на відновлення будинків, у держави проситимуть гроші і на пошкоджений транспорт та на знищене майно сільгоспідприємства. Те, що не профінансують з держбюджету, віддадуть людям з обласного та районного резервів. Посадовці обіцяють, усі збитки людям відшкодують. Ольга Ващук, Сергій Чорний, Факти, ICTV.